Американський журнал Rolling Stone опублікував топ-100 найкращих пісень 21-го століття. До створення списку долучилися музичні критики, артисти, експерти та навіть продюсери. Найкращою піснею сторіччя за версією журналу стала композиція «Crazy in Love» американської співачки Бьонс та репера Джей Зі. Друге місце посів трек «Paper Plans» британської співачки Міа. В трійку також увійшов американський рок-гурт «The White Stripes» із з піснею «Seven Nation Army». ну а на останній сходиці під номером 100 опинилася пісня Гасоліна пуерто ариканського артиста Деді Янке.